Розумієш, ходьбать до тебе привична. Привичне середовище, да. Звичне середовище, а бігати ти не вмієш, скажімо так. Ні, не вмію. Ось. Тому бігати тобі треба вчитись не тільки на своїх ногах, а ще й з протезами. У Максима перше індивідуальне тренування після зборів усіх учасників збірної готується до змагань у Гаазі. Ігор Нескорених, що відбудуться у травні. Він представлятиме Україну у кількох дисциплінах – це легка атлетика, веслування на тренажерах та штовхання ядра. Тренуватися команда почала наприкінці листопада, проте Максим не міг бігати, бо не мав спортивного протезу. Протез просто тупо не дозволяв бігати так, щоб не пошкодити ногу. А зараз трошки я вже, чесно кажучи, втомився чекати. Тренуюся. У мене трішки нерви вже здали, і я вирішив, що треба таки тренуватись, не дивлячись ні на що. Зроблять спортивний протез Максимові у Сполучених Штатах Америки в січні. З грошима допоміг благодійний фонд. Я розумів, що поки що в мене нічого не буде. Якщо нічого не буде, то що чекати? Треба йти і діяти. Усім учасникам підібрали тренерів для індивідуальних занять. З Максимом займається Олена. Коли рух починається з п'ятки, він не може нормально бігти, він не може розслабитись, не може себе відпустити, він не може толком прискорюватись, тому що протез просто може зламатись. Його результат на відборі на 100 метрів був 14,6, наскільки я знаю. І я думала, що це у нього був спортивний протез. Я коли побачила, що це звичайний, мене це дуже здивувало. Не люблю команду «Відпочивай», бо це нічого не робити. Стати військовим Максим мріяв з дитинства. Закінчив Житомирський військовий інститут. У 2014-му, коли був курсантом, хотів йти на війну. Проте керівництво інституту відмовляло, треба закінчити навчання. Я змирився з тим, що нас не пустили, довчився. А потім, як тільки я приїхав в частину, буквально з третього, по-моєму, дня, я одразу просив керівництво частини, що я хочу їхати в ротацію. На схід Максим потрапив у 2017 році. Для мене це така трошки болюча тема, тому що я туди потрапив аж в 17-му році. Так, я зрозумів, чого це відбулося, але десь всередині воно так гризло, що дуже пізно. Торік під час чергової ротації Максим підірвався на ворожій протипіхотній міні. Коли лежав у шпиталі, дивився ігри Нескорених. Відтак вирішив взяти участь у цих змаганнях. Я онлайн дивлюсь у шпиталі ще, будучи без протезу, навіть там з апаратами, навіть ще без швів, з відкритими ранами. Не розумію, чи взагалі, чи буду я ходити, як я буду ходити. Максим пройшов тестування до ігор Нескорених, а вже у вересні відбувся відбір до національної збірної. Ще чекав місяць до оголошення результату, проте не вірив, що зможе потрапити до збірної. Впевненість 90%, що я не пройду. Але десь там така маленька там якась надія гріє, що а може. Думаю, та ні, яке може. Я подивився, як бігають інші, там, як стрибають і так далі, кажу, ні. Лише через тижні, напевно, два я зрозумів, що я все-таки в збірну потрапив. Це був, напевно, найнасиченіший рік в моєму житті. В крайньому випадку за останні, напевно, років 15. На збори команда з'їдеться у лютому. Максим розраховує, що буде з новим протезом, а в травні відбудуться змагання в Гаазі. Анна Хорошун, новини на Суспільному.